Всім привіт! Чергове відео на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо фантазійну квіточку знову. Для цього нам потрібно таке ось лекало. Кому треба розміри, я можу скинути. Із цього лекала я вирізала ось такі ось пелюсточки із синього фоамірону. Так, далі нам потрібен ще такий ось зелений колір, такий яскравий, іронський, і пастель. Пастель зеленого кольору і рожевого. Отже, починаємо працювати. Отже, я вирізала пелюсточку, беру пастель рожевого кольору, такого яскравого, номер 210, і починаю тонувати. Спочатку тут тоную, при зрізі, отут. Гарно прохожу пастелью. І потім починаю вже підтоновувати краї. Тоную лише краї, серединку не займаю. Так. Ось. Так. Я затонувала пелюсточку. Видно. Далі. Я беру запальничку і починаю обробляти краї. Отже. Так, ось краї я вже обробила. І так обробляємо всі пелюсточки. Ну, пелюсточок десь приблизно, треба, ну, 10-15, будемо вже дивитися по самій квіточці. Так, ось наші пелюсточки оброблені і відкладаємо їх в сторону. Для серединочки нам треба відрізати полосочку шириною 2,5 см і довжиною десь 15 см. Лінієчкою відміряємо. Обрізаємо полосочку. Так, ось така ось полосочка у нас уже є. Ми зрізаємо. Робимо ж бахрому. Але не надто тоненько, дивіться. Для того, щоб зробити зубчики на цій бахромі. Ось таким чином. Щоб вийшли ось такі ось зубчики. Так, все. Наша полосочка з зубчиками вже готова. І беремо дріт і
І робимо таку ось петелечку. Беремо нашу полосочку. Капаємо клей. І приклеїмо наш дріт. Скручуємо, формуючи серединочку. Так, серединочка у нас вже майже готова. Беремо знову запальничку і обробляємо краї. Робимо для теж, це для того, щоб трошечки наші краї вони стали такими ось гостренькими. Так, серединочка готова. Ми її трошечки підтонуємо. Я беру пастель 241 номер. Набираю її на губку. І пройдусь по краям. Потім беру знову рожеву пастель. І рожевою пастеллю так ось пройдусь, щоб тільки краї були такого рожевого кольору. Так, ось уже наша серединочка для нашої фантазійної квіточки вже готова. Далі беремо пелюсточку і починаємо кріпити. Капаємо знову ж таки трошечки клею і починаємо пелюсточку закріпляти. Трошечки пелюсточкою заходимо в серединочку до попередньої. Ось таким чином.
І остання пелюсточка першого ряду. Ось перший ряд нашої квіточки готовий. Далі викладаємо другий ряд. Клеїмо між пелюсточок першого ряду. Не забуваємо перевертати. Як тільки приклеїли, перевертаємо і дивимося. Так, другий ряд квіточки готовий. Приступаємо до третього ряду. І приклеюємо третій ряд поміж пелюсточок другого ряду. Спочатку ми притулимо, подивимося. І потім вже починаємо клеїти. Серединочку розправляємо і дивимося, де нам іще додати пелюсточку. Я вважаю, що пелюсточок уже досить. Нам треба зробити підклеєчку для квіточки і зробити листочок. Для цього нам треба взяти іранський фоаміран зеленого кольору і зробити підклеєчку і листочок. Для підклеєчки я беру квадрат зеленого іранського фоамірону, складаю його навпіл і ще раз навпіл. І формую підклеєчку. Перетру трошечки в пальцях, але додам ще ось таку зелено-жовту пастель. Прямо так на пальці набираю і кінчики цією ж пастеллю беру і перетираю. Ніби так замазуючи фоамірон. І далі гарно так
пальчиках прокрутила повністю всю підкладечку. Так. Розкриваю, вирівнюю. Дивлюсь, де в мене буде серединочка. Прокулюю і починаю дивитися, де краще мені цю підклеєчку розташувати. Беру капаю клею. Капаю на саму серединочку квіточки поки що. І приклею. Гарно притискаючи фоамірон. Так. Підклеєчка готова, не вистачає нам листочка. Я взяла шаблон такого ось листочка, кому треба, кому кого цікавить, я можу скинути. Ці всі шаблончики. Шаблончик пелюсточки і шаблончик листочка. Я обвела і починаю вирізати. Знову ж таки на зеленому фоаміроні. Листочок він у нас різний такий, цікавий, не просто такий. Можна обробити його на молоті. Ну, так як ця квіточка більш для тих, хто тільки починає працювати з фоаміроном, і молди є далеко не в усіх, тому ми працюємо без молдів. Просто вирізаючи по контуру листочок. Потім ми наш листочок затонуємо, щоб він у нас виглядав більш живіше. Все, вирізали ми. Далі нам треба його трошечки підтонувати. Знову ж таки беремо рожеву пастель, набираємо її на губку. І пройдемось трошечки по самих краям. Тільки краї. До обох боків. Ось ми підтонували вже, складаємо листочок і з вершечка починаємо пальчиками так ось скручувати. І потім кожен оцей сектор, який ми вирізали, також трошечки його підкрутимо, щоб листочок виглядав трошечки так живенько. Ну, ось листочок готовий. Дивимося, де нам краще розташувати і починаємо клеїти. Але спочатку я цей дріт, який нам уже не потрібен для нашої квіточки, ми його просто з вами відріжемо. Так, дріт я вже відрізала. Починаю дивитися, де краще мені розташувати свій листочок і починаю склеювати. І щоб листочок не відходив від самої квіточки, спочатку підклеєчку
А потім уже самий листочок. Гарно так перетримуємо. Так, вирівнюємо серединочку. Листочок ми вже закріпили. Отже, наша квіточка фантазійна для тих, хто починає тільки працювати з фоаміроном, готова. Цю квіточку можна посадити на обруч, або на резиночку, або на заколочку. Тобто, все залежить від вашої фантазії. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всі ваші коментарі я врахую по бажанню. І не забудьте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Дякую за увагу всім. До побачення.